Новий антирекорд на Львівщині. Кількість хворих на COVID-19 знову зростає. За минулу добу в області підтвердили 341 випадок захворювання на коронавірус. На стаціонарному лікуванні нині перебуває 1370 пацієнтів. 180 потрапили до реанімації. З них 38 осіб на апаратах штучної вентиляції легень. Хочу відзначити, що тенденції, які ми спостерігаємо, наголосити вкотре, що вони є негативні і тривожними. Ми говоримо про те, що нас щоденно близько поза 130 людей госпіталізовуються на стаціонари. Пацієнти, які поступають, це пацієнти з пневмонією середньої тяжкості, тяжкі пневмонії. Стосовно закладів загальної середньої освіти Львівщини, то наразі з 1181 школи на дистанційному навчанні перебуває 9. Якщо говорити про кількість дітей, які ми маємо, це понад 280 тисяч дітей, із них станом на сьогодні, станом на вчорашній день, 100 учнів хворих на COVID-19, і із 34 тисяч працівників закладів загальної середньої освіти, 269 вчителів і працівників освіти є станом на сьогодні хворі на COVID-19. Додамо, що найближчим часом в стінах Львівської ОДА відбудеться засідання комісії ТЕБ і НС, де розглянуть питання щодо канікул у школах. Попередньо вони триватимуть від 19 до 30 жовтня.